Шановні друзі, ми зараз на українському Донбасі приїхали до 35-го батальйону. Наші хлопці з Тернополя привезли їм великодних подаруночків, а також ті автомобілі, які потрібні їм для виконання бойових завдань. Тому хочемо подякувати нашим захисникам, які захищають українську землю, б'ють ворога, звільняють нашу Україну і віримо в нашу перемогу. Дякуємо всім, хто долучився до цієї поїздки. Дякуємо команді Ромі Мамонта за цю деліку. А також, Віктор, дякуємо. Дякуємо фонду благодійному Ігоря Вітенька, який за такий чудовий автомобіль, який буде служити нашим захисникам. Дякую всім, хто долучився, щоб ми сьогодні підтримали наших захисників, подякували їм за самостійну незалежну українську державу, яку ми сьогодні захищаємо. Віримо в перемогу. Слава Україні! Вже в обороні територіальної цілісності та суверенітету України. Всі знають, що цінними подарунками годинник голови Тернопільської області Кузенко Максима Петровича. Дякуємо, друзі! Звільняєш Україну, пишаємося. Хай Бог тебе береже і перемог. Степанця Андрія Сергійовича. Дякуємо. Вам тут показує час. Час перемоги. Слава Україні. Щиро вітаю. Дякую тобі за службу, дякую йому за те, що ви робите для України. Слава Україні. Дякую.